Вітаю, це п'ятий канал ВІВ, я Вікторія Сотник. Життя в ізоляції. Усі ми знаходимося зараз на карантині, ми ізольовані, хтось переносить це важче, хтось легше, але мені здається, дуже важко молоді, яка опинилася, власне, поза колом спілкування з друзями, не ходить на навчання, діти лишилися без випускних. Як молодь переживає, про що вона думає, що допомагає їй гуртуватися і як, власне, не засісти в цьому карантині морально і психологічно надовго, про це будемо сьогодні говорити із нашим гостем, який у нас на прямому зв'язку. Це Андрій Фендик, голова Крайової управи спілки української молоді «СУМ» в Україні. Вітаю вас, Андрію. Доброго ранку, Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Ну отже, ви спілкуєтесь, ви постійно на прямому зв'язку із молоддю, так? Що турбує хлопців, дівчат? От, чи відрізняються, можливо, у молоді емоції під час карантину, ну, якщо порівнювати із людьми середнього віка, скажімо так? Та напевно відрізняється. Знаєте, це коли мати звичний режим в постійному такті, в постійному русі, і тебе закривають певну ізоляцію, ти маєш обмежену кількість до спілкування, до контакту, то стає важче, безперечно, кожній людині. Для тих людей, котрі вели, так сказати, малоактивний спосіб життя, може й простіше. Для тих, хто були постійно в русі, в різних колах спілкування, з різними середовищами, з масовою кількістю різних заходів, то, очевидно, це і важче. Бо ти собі багато спланував, а тепер все, що спланував, доводиться або відміняти, або змінювати формат. До речі, про зміну форматів. Як ви підстроїлись, власне, під формат такий онлайн вашої організації? Розкажіть. Знаєте, дуже цікавим справді є момент. Я пригадую, коли у нас відбувалося підписання меморандуму між загалом спілкою української молоді в світі і Українською греко-католицькою церквою. Це відбувалося у Львові Патріаршому соборі. І блаженніший патріарх Святослав сказав певний момент про літургію онлайн, про те, що він на якійсь зустрічі, до нього підійшла якась пані і каже: «Я ваша парафіянка». Він каже: «Звідки ви, коли ви приходите до храму?» Вона каже: «Я постійно дивлюся в онлайн». І воно, знаєте, зараз сказати, що я дивлюся літургію онлайн, не проблема. І, в принципі, ми планували різні способи, вже трошки давніше пробували мати можливості створити якісь умови для молоді в онлайн-середовищі, але їх, чесно кажучи, особисто навіть я трохи розкритикував. Що це за семінар може бути онлайновий? Люди не мають контакту, зараз дуже важливо до когось дотолитися, так? Ще до карантину. І в принципі, десь ми на це до того зійшлися, що ми не знаємо, як це скомпонувати, щоб цей семінар був якісний. А тоді, коли вже почалися карантини, то ми швидко почали вигадувати якісь різні цікавинки для дітей, для молоді, щоб було чим гуртувати цю молодь, принаймні, котра і наша, і щоб шукати молодь, котра не є в організації, щоб долучити до організації. Ну, от і що так, ви вигадали? Я знаю, читання у вас є, майстер-класи, є різні гуртки. Як ви це реалізовуєте і наскільки активно молодь долучається і от підхопила вашу ініціативу? Ну, насправді, знаєте, цікаво, що, для прикладу, коли це відбувалося все офлайн, то ми мали змогу мати такі гутірки чи зустрічі тільки в своїх осередках, там Львів у Львові, Київ в Києві, Стемфорд в Стемфорді, чого, я не знаю, Клівленд в Клівленді, так? А зараз немає значення, де ти перебуваєш. Я можу долучатися до заходів, до вебінарів, гутірок чи семінарів, котрі робляться в Австралії, тільки мені доведеться швидше встати, чи ті, що в Америці, то пізніше лягти. Відповідно, вони також мають цікавий відгук на те, що відбувається в нас. Ми, для прикладу, запровадили ці наші гутірки, перевели в онлайн-площину, і вони є різного типу. Там є інформативні, припустимо, там про природу, про навчання, про якісь психологічні певні речі, про школу, про науку загалом. Є духовні, котрі мають напрям, так сказати, духовних бесід, так? Такого християнського спрямування. Вони є як і для молоді, і для дітей, так і для дорослих, тих, кому поза 18, 20 і так далі. Маємо таку цікаву річ, яка, на мою думку, набирає обертів і дуже є інтересною. Це називається така акція «Ніч же йде», і ми читаємо на вечір казки. Вони, правда, відбуваються зовсім не сплановано, дуже чітко, точно о 20-й годині, але в який день по-різному насправді буває. Для прикладу, ми вже мали казку, я одну прочитав, тоді читав казку Максим із гурту «Дружу», Максим Трубніков з гурту «Дружу музику», читала казку, така філолог
Мар'яна Лелек з Києва, сьогодні вечором буде читати казку Мирослав Джонович Ковалдін, і так далі, і так далі, і так далі. Ми долучаємо до читання казок наразі людей з України, котрі десь знають про нашу організацію, а згодом будемо розширювати і людей із світу, так? Щоб було якось цікаво, що ця казка може бути будь-де. І це спільно з дитячим журналом «Крилаті» ми маємо таку цікаву річ. Ось маємо плани ще на різні квести. Для прикладу, для дітей були квести, що з собою зібрати, коли карантин закінчиться, і в кінці літа ми поїдемо на табір. Як пакувати свою валізу, їм там давали завдання принести наплічник, принести килимок, і як це все скласти. І вони все відразу складали. Тоді в кого краще був наплічник, то отримував якусь винагороду. Далі ми плануємо такі квести теж продовжити. Якщо маленький анонс дозволите, то так, плануємо давайте мати такі квест «Дізнаватися про людей». Отже, у нас будуть інтерв'ю, і співрозмовник буде, насправді, його фон буде закритий, тільки будемо чути, що він говорить. І потрібно буде дізнаватися, хто ця людина, з кожним запитанням там, протягом 10-20 хвилин. І переможці будуть отримувати різноманітну сумівську атрибутику, дякуючи різним поштовим сервісам. Ну, слухайте, я бачу, ви так включилися в карантинне життя і підозрюю, що багато з того, що ви зараз запроваджуєте, воно лишиться, напевно, і після карантину. Доведеться. І бачите, я не знаю, насправді, як воно було, але мені би хотілося, щоб певні речі, для прикладу, казки, ми свого часу із журналом «Крилатих Крилаті» мали таку акцію, теж запис казок журналу «Крилаті». Ми записували аудіоформат, на нього накладали музику. І це були люди, котрі там, для прикладу, телеведучі були, це були фронтмени різних гуртів. І зараз це все стає в потребі. Тобто воно було давно, а зараз їм починають користуватися. Ну, не коли, знаю, класно. Кажуть, коли одні двері закриваються, інші відкриваються, правда? Так і сталося. Ну, те, що ви почали спілкуватися, власне, з усіма сумівцями по всьому світу і обмінюватись досвідом, от мені цікаво, як, чи однаково молодь в Америці, в Новій Зеландії, в Австралії переживає, власне, тому що ми зараз всі закриті, всі на карантині сидимо, кордони закриті, оця обмеженість пересування, вона дуже впливає на людей, які звикли вільно, і це, до речі, ця пандемія показала, наскільки люди вільно пересуваються між кордонами, і, ну, і це стало нормою нашого життя. Ми, можливо, навіть вже перестали це помічати, звертати на це увагу. А тепер таке обмеження. Наскільки люди в різних куточках світу по-різному, молодь, сприймає цю ізоляцію, цей карантин? Знаєте, достатньо цікаво. Я пригадую, ми мали якусь гутірку про в часі Великого посту, воно стосувалося якось, як підготуватись до Великодня. І три хлопчик чи дівчинка, я не пригадую, їх було кілька із Торонто, що долучилися до цієї гутірки, так? І вона почала питатися, там, хлопчик чи дівчинка, а як у вас відбувається? А що ви робите? Типу, а що ви їсте? Тобто, воно дуже цікаво було. Тобто, ми починаємо пізнавати трошки інший світ своїх співвітчизників, своїх однолітків, котрі живуть десь на іншому континенті. Там, для прикладу, кожен з нас, там, я починаю зі своїми друзями, з родичами спілкуватися, котрі живуть чи за океаном, чи десь на території Європи. Банально, як проходить твій день? Що цікавого було? Тому що день у нас проходить практично однаково. Ми встаємо, хтось йде працювати, хтось не йде працювати. Але є дрібниці, котрі, напевно, творять наше середовище. Там, яку книжку читаєш, що приготував їсти, чи займаєшся фізично, чи ні, які фільми переглядаєш. Ну, десь так. Тобто, і як здоров'я, очевидно. Ну, я бачу, у вас кордони навпаки відкрилися, а не закрилися. Це тішить. Але от згадуючи та життя до карантину, наскільки ми були всі динамічні, мобільні, і, напевно, дуже часто наш день виглядав так, що не було часу просто зупинитись, сісти, подумати, хто я, куди я йду, як я себе бачу там за якийсь час в житті, в своїй долі. А тепер ми отримали море часу сидіти про це думати. І от цікаво, молодь, що, які висновки вона робить з цієї ізоляції, що вони помітили за собою, чого їм бракує найбільше, що можливо вони побачили в своєму житті, чого раніше не помічали. Знаєте, мені здається, що як закінчиться карантин, і дай Бог, ми зможемо провести хоч якісь заходи, котрі планували, нехай буде в кінці літа, чи хай буде в жовтні. То мені здається, ми мали проблему і в школах так само, всі сиділи в телефонах, правда? Так. Ми хотіли залізти в онлайн світ, ігри і так далі, і так далі.
Мені хочеться, і мені здається, що ми всі будемо старатися один одного якось привітати, обняти, якось мати більше такого контакту не візуального, а реального. Якось захочеться торкнутися до кожного, обнятися. Так? Мені здається, що це люди захочуть. Захочуть побачити наживо один одного, а не тільки дивитися у монітор. Також до теми, зараз часом багато роблять якісь, так сказати, вечірки онлайн і так далі. Це ніколи не замінить живого контакту людини. Якби ми близько не поставили свій девайс до очей чи до руки, ми ніколи не торкнемося людини, не відчуємо її енергетики. Правда? А це, мені здається, якраз це має стати викликом до того, щоб цінувати справді зустрічі. Наскільки наше життя і наші особистості є важливими, щоб цінувати той момент, коли ми разом є. От ви говорите, і я себе чую, тому що дійсно, от я завжди кажу, закінчиться карантин, таке враження, будеш виходити на вулиці і обіймати перехожих, тому що дійсно, навіть у цій студії завжди поруч зі мною хтось знаходиться, і можна і поглядами обмінятись, і жестами якимись, а тут, ну, бракує, погоджуюся з вами, бракує. І ви вже не вперше згадали про те, що все-таки не скасовуєте свої плани на серпень таборування. Розкажіть, коли, що, як, і, ну, вірити, що буде, так? Ну, завжди вірити треба. Віра – це те, що має, знаєте, навіть до смерті тягнутися. Ми мали плани, для прикладу, на місяць червень, осередкові табори. Швидше за все, що навіть якщо карантин закінчиться чи в середині травня, чи в кінці травня, ми з мірою безпеки, напевно, ці заходи або перенесемо, або доведеться відмінити. Навіть, можливо, не через якісь, якщо вже, хвороба повністю відійде. Все одно, мені здається, людям потрібно буде час, щоб оговтатися до того всього, що є довкола, до природи поглянути. Банально, ми не звертаємо уваги, наскільки все довкола розцвіло, чи як люди пересуваються. Мені здається, нам буде певний бар'єр, щоб перебувати на певній близькості до людей, яких ми не знаємо, котрі не є в наших домівках. Натомість на липень ми плануємо мандрівні табори. Це буде Вінницькою, Одеською областю. Дуже цікавий буде. Це буде маршрут шляхами першого зимового походу армії УНР. Ми плануємо на серпень заходи, всеукраїнські табори. Теж і відповідно в серпні плануємо наш традиційний сходження на Махівку відзначення 31-ї річниці створення спілки незалежної української мови молоді, також відзначення 30-ї річниці спілки української молоді в місті Калуші. Одним словом, заходів є більш ніж досталь. І далі в вересні маємо надію, що всі підуть до школи, і ми будемо мати ще багато-багато заходів, які можемо поговорити пізніше, бо все забудеться. Так, обов'язково. Я ще, знаєте, хочу вас запитати, власне, про те, наскільки зараз, ну, молодь і не тільки молодь, люди, вони дійсно поглинули їх інтернет, поглинув інтернет, соцмережі, тому що спілкування всі шукають десь, і дуже в інтернеті багато різної інформації, яка дійсно перевантажує наш мозок, і не завжди це позитивна, не завжди це правдива інформація. Чи спілкуєтесь ви з молоддю, власне, про медіаграмотність, як розрізняти фейки, як не стати жертвою, власне, оцього негативу, який виливається на нас щодня з інтернет-мережі? Ну, я би так, перед тим, ніж сказати про медіаграмотність, я би порадив і молоді, і не тільки молоді, найперше, бути критичними до всього, щоб нормально транслювати через свій мозок, а друге, чітко планувати свій день, щоб не тільки просидіти в інтернеті і читати новини про хворобу, пандемію, яка поширюється, є багато чогось іншого, красивого, знайти спосіб для спілкування, просто зателефонувати до когось, прогулятися. Тобто чітко розподіляти свій робочий день і розуміти, що в котрій годині я роблю, і скільки часу я виділяю для інтернету, скільки часу для роботи, скільки часу я нічого не роблю, скільки часу я читаю книгу, скільки часу я маю фізичні вправи і так далі. Що стосується медіаграмотності, то, для прикладу, моє місце праці, де я працюю і де я є працівником, це є організація IREX, і я є регіональний координатор проєкту «Вивчай і розрізняй інформаційну грамотність у Львівській області». І наша організація має достатньо пропозицій для молоді, і не тільки для молоді, але головне, найперше, що ми розробили програму,
методичні матеріали для вчителів, щоб впроваджувати інформаційну грамотність в уроки історії, мистецтва і української мови літератури. Тобто вони під час своїх уроків, учасників проєкту, вже дають учням основи медійної грамотності. Крім того, є така платформа EDERA, де це навчальна платформа, де є такий курс по медіаграмотності Verify, називається. Є також онлайн-гра по медіаграмотності. Тобто, пройшовши цей курс, можна отримати багато інформації про фейки, боти, маніпуляції різноманітні в соціальних мережах, загалом в мережі, і як шукати правдиву інформацію, як відбирати, відрізнити правдиві від неправдивої. Це все дізнатися можна в цьому курсі Verify. Також можна прийти в онлайн-гру, котра дає змогу дізнатися також про різноманітні можливості інтернету, де є правда, неправда, як ці визначення називаються, і з певними підказками, якщо ми не знаємо відповіді. Дуже в цікавій формі для молодих людей різного віку. Це дуже цікаво заходить, і рекомендую всім теж заходити на Facebook-сторінку організації IREX. Вона достатньо наповнена різноманітними інформативними курсами, лекціями, вебінарами. Насправді дуже цікаво і для молодих людей, і не для молодих людей буде багато інформації, котра стосується саме медійної грамотності і роз'яснення, як шукати інформацію. Що потрібно шукати перше джерело, куди там, умовно кажучи, заскочити і так далі. Ну, стосовно, от, власне, фейків і медіаграмотності, от, не можу я оминути теми, так, карантин і церква. Ми бачимо, ну, не завжди священнослужителі, так склалося чомусь в Україні, мають... Ну, підтримують, власне, лінію держави. Так, ми маємо карантин, але ми бачимо поруч із тим приклади, коли священнослужителі закликають приходити у храми і без масок, і кажуть, що карантин – це, ну, Бог може вплинути на те, щоб людина не захворіла. Ну, от ми бачимо, що це спровокувало вже спалах захворювання. Львівська область, Львівщина, Львів якось всі дотримувались правил карантину. У нас не було такої історії, можна сказати. А от по Україні не була. Як би ви це пояснили? Чому так відбувається в церкві? Чому немає цього розуміння? І, ну, з чим це пов'язано? Я знаю, не є там духовна особа, котра може в силі відповідати за церкву, але я вправі висловити свою думку. Я насправді тішуся, що я є вірний української греко-католицької церкви, і правління моєї церкви, єпископи, патріарх закликають проводити брат, бути учасниками літургії дистанційно, онлайн, так? Бог єднає всіх, незалежно від того, де ми перебуваємо. Очевидно, щоб прийняти причастя, нам потрібно бути фізично присутнім в храмі. Але чи не важливо перетерпіти певний час, можливо, більше зосередитися на духовному стані своєму, щоб пізніше мати можливість вільно ходити до храму і не боятися стояти поруч біля кожного. Щодо того, як закликають інші церкви, там, чи настоятелі інших церков, мені важко за них сказати, але мені здається, що це часами маніпулювання якесь. Тобто, тут чітко ми можемо побачити, де є українська церква, якщо так говоримо, а де не українська церква. Погляньте, прошу, банально, українська греко-католицька церква закликала дивитися онлайн літургії, більше того, вони закривають храми, що є важко для самого священства молитися також в камеру. Розуміючи, що в молитві перебувають сотні тисяч людей, Українська православна церква України на чолі з митрополитом Епіфанієм те саме закликають. Тут є слово українське. Так. В московському патріархаті відбувається навпаки. Я не хочу сказати, що там немає справді вірних чи людей, чи священників, ну, точно вони там є. Але чому правління церкви так, розуміючи, котра, яка ситуація і як так відбувається, я не можу сказати. Тому, можливо, треба триматися свого. Треба брати те, що є українське, те, що мені рідне, те, що звучить для мене мило, і я можу розуміти. Тому
Тулись так. Дякую вам. Дякуємо за цікаву бесіду. Це був Андрій Фентик, голова Крайової управи спілки української молоді в Україні. Сьогодні ми говорили про те, як справляється власне молодь у карантині. Ми зрозуміли, дуже хочу от останню фразу нашого гостя підкреслити, нею завершиться дійсно. Тримаємося свого. І от ми зараз маємо час у карантині зрозуміти, що ж наше, а що ж не наше. І цінувати ці речі. Маємо про що подумати. Дякую вам за увагу. Це була Вікторія Сотник, 5-й канал Львів. Не прощаюсь, буквально за декілька хвилин. Свіжа тема і новий гість.